Цього тижня у Верхньому Корпці прийшли вже традиційні змагання зі спортивної ловлі карпа West Monsters Carp Cup 2022. Учасники протягом кількох днів перебували на озері та ловили рибу. На даний час у нас було зловлено 438 кілограм, 165 грам за 3 доби. Із них було зловлено 26 амурів різної ваги. Змагалися у таких номінаціях, як найбільша вага зловленої риби та найбільша риба. Змагання для душі, кажуть рибаки, адже зловлена рибка після зважування та фіксації улову повернулася до водойми. Найвправніші рибалки отримали нагороди та цінні призи. Опит. Багато участвуємо на змаганнях, з роками опит набралися і результат. Ну, за цей рік це у нас третє змагання і, в принципі, перше змагання – перше місце, друге змагання – це були одиночні, у нього було перше, в мене було третє. Ну і третє змагання знову ж перше. Команда «Ловись, рибка» вибрала перемогу одразу в кількох номінаціях. Результатом задоволені. Сильно навіть не ожидали, але результат хороший по сравненню з того, як по цілій водомі клювала риба. А так, все було чудово. Діляться враженнями і представники команди «Old School». Конкурентність була дуже велика. Озеро шикарне. Риба себе веде неадекватно, непредсказуємо, ну дуже було інтересно. Саме головне, що є результат, хоч він не такий, як очікувалося. Ну. Ожидали виступити краще, не як вийшло. Попався досить важкий сектор, то ну, дамба, не все вона працює добре, але ну, ми вижили з неї, що могли. Або вона з нас. Або вона з нас, так. Да. Риболовля – це не тільки відпочинок, але й здорова боротьба між учасниками. Соревнування дуже шикарні, прекрасні. Да. І організація на вищому рівні. Організатори – молодці хлопці, дуже постаралися. Спонсори невелику, ну нереальну кількість призів виділили, то дуже молодці. Ну, організація була супер. І надіємося на другий раз, що прийдемо і буде більше команд. Буде ще інтересніше. Да, буде цікавіше. Підбили підсумки, визначили кращих, вручили призи. Так і закінчився рибальський турнір зі спортивної ловлі карпа West Monsters Carp Cup 2022. В подальшому рибалки готуватимуться до наступних змагань, адже це заняття для душі, яке допомагає відволіктися та у єднанні з природою провести час.